Перспективи для Ужгорода у 2021 році. Такі темі присвятили брифінг у Києві, де презентували план розвитку Ужгорода та краю за рахунок безпрецедентного збільшення фінансування з державного бюджету на наступний рік. Всі ці заходи мають на меті створення нових та збереження існуючих робочих місць та зниження трудової міграції за кордон, що є особливо актуальним для Закарпаття. Ну і, слава Богу, хочу запевнити, що парламент докладе всіх зусиль, щоб підтримати корисні ініціативи закарпатців на законодавчому рівні. Дякую. Окремо зупинилися на перспективах обласного центру. Народні депутати від Закарпаття вважають, що за останні 5 років Ужгород в повній мірі не використовував можливості державного бюджету. Причина – пасивна позиція міської влади. Мене болить за те, в якому стані за останні 5 років опинилося наше місто. Закарпаття і місто Ужгород отримає безпрецедентне фінансування з боку влади. І дуже надіюся на те, що Ужгород, ужгородці оцінять це і зроблять на виборах майбутніх правильний вибір. Субвенції дають тільки тим містам, де Київ бачить надійного, порядного партнера. Сьогодні Ужгород не показує готовність чесно, ефективно, прозоро освоїти ці субвенції. Найамбітніший проєкт, який реалізують за державні кошти в Ужгороді – будівництво центру перинатології, акушерства та гінекології. На це виділено 300 мільйонів гривень. Вирішене питання по реставрації філармонії Ужгородського замку і КПП «Ужгород», що розширить туристичні можливості міста і краю. Мною були подані пропозиції ще по 3 напрямкам фінансування з боку Києва. Це освітній напрямок, будівництво нової школи і нового дитячого садочка, це оновлення громадського транспорту і це кошти для модернізації водомереж для водоканалу. Свою частку, це понад 17 мільярдів гривень, Закарпаття отримає у 2021 році по програмах підтримки малого та середнього бізнесу, нової української школи, боротьбу з ковідом, розвиток мережі ЦНАПів та спортивної інфраструктури.